62-річна Галина Левчик працює інспекторкою військово-облікового столу Великогаївської громади з 2001 року. Жінка каже, має майже 40 років трудового стажу. На запитання, чи готова перейти на електронну трудову, відповідає так. Мені здається, що паперова книжка вона залишається і ні в якому разі воно ніде, як кажуть, звідси не дінеться. По комп'ютері електронна трудова книжка, то можуть бути всякі. І збіг може якийсь бути в комп'ютері, може десь, я знаю, може не так там висвітлити, може. Ну то таке, то не годен так, знаєте, знати більш перевагам. Але я би мала бажання, щоб була і така книжка паперова, і в електронному вигляді. Мені здається, воно би було більш так практичніше, більш таке застраховані люди би були. Що зміниться для робітників після впровадження електронних трудових книжок, розповів начальник відділу з питань дотримання законодавства про працю управління Держпраці області Ігор Хаварівський. Працівник, по-перше, буде бачити прозору свою діяльність, він зможе побачити, там, які податки за нього платить роботодавець, яка в нього реальна заробітна плата. Ще така річ, як інколи чи з вини працівника, чи з вини роботодавця губиться оцей паперовий носій. І тут, щоб її відновити, це ціла епопея. Це треба працівнику, до кожного роботодавця йти, де він працював, і фактично, щоб він вносив дублікат трудової книжки у ці записи. Також Ігор Хаварівський розповів про зміни, які чекають на роботодавців після впровадження електронних трудових книжок. Законодавство не обмежує. Працівник може мати одну трудову книжку, дві, п'ять або десять. І для прикладу, якщо його звільнили там за якісь нехороші речі, там за прогул. Працівник може ту на поличку поставити вдома трудову книжку і прийти до нового роботодавця з новою трудовою книжкою. Тут роботодавець зможе фактично прослідкувати всю трудову діяльність. Начальник управління інформаційних систем та електронних реєстрів Пенсійного фонду області Олександр Томчук каже, внести дані до електронної трудової книжки можна самостійно. Людина або сама, якщо вона має трудову книжку на руках і, ну, в даному випадку, наприклад, не працюючи, маючи кваліфікований електронний підпис, вона заходить на портал Пенсійного фонду України. Людина, попередньо відсканувавши свою трудову книжку, кожну сторіночку тої трудової книжки завантажує на портал, підписує своїм кваліфікованим електронним підписом і, відповідно, ця інформація попадає як звернення вже до Пенсійного фонду, а далі вже працівники Пенсійного фонду його відпрацьовують. Раніше, щоб вийти на пенсію, люди мали особисто звернутися в Пенсійний фонд з трудовими книжками. З цифровою книжкою пенсію нараховуватимуть автоматично, каже Олександр Томчук. Мирослава Муквич, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.